Що робити з тисячами українців, які щодня повертаються з-за кордону? Схоже, чиновники досі не можуть вирішити. З одного боку, всі, хто перетнув кордон, мають відправлятись у двотижневу обсервацію. Так прописано в урядовій постанові. От тільки вона вже неодноразово змінювалась, і на місцях кожен діє на власний розсуд. В одних областях на обсервацію везуть примусово, у деяких за це беруть гроші, а є регіони, де людей відразу відпускають додому. Тож якою має бути обсервація, хто це питання координує і контролює? Відповідь шукали наші кореспонденти з усіх куточків країни. Це відео з буферної зони на українсько-російському кордоні. Через пункт Гоптівка до України щодня прибуває з півтисячі людей. Ті, що йдуть пішки, переказують, що вдалині бачать автобуси, якими нібито їх мають підвести на обсервацію. Але куди і коли, їм не кажуть. Хто їде машиною, на обсервацію примусово не завертають. Їм дозволяють самоізоляцію. Виходить, з цієї бумажки я нікого не заражу, а без цієї бумажки я опасний. В області звітують, що місця для обсервації виділені, але на всіх, хто їде з Росії, не вистачить. Де все ж таки готові обсервувати приїжджих, місця вголос не називають. А це Рівненщина. Тут місця для обсервації і називають, і показують. Оце одне із них – дитячий санаторій «Електронік». Тут є традиція. Коли заїжджають на відпочинок діти, то їм вмикають гімн. Готові це робити і для обсервантів. Це наш гімн «Електроніка». Ми їм заспіваємо. У нас радіовузол є на всіх поверхах. Лишень тут готові прийняти зо 200 людей, але нині в корпусах ані душі. Де ж люди? Керівник області запевняє, що обсервація хоч і обов'язкова, але силоміць збушувати не будуть. Якщо людина відмовляється, то працівники поліції мають право скласти адмінпротокол. Після цього людина підписує дозвіл на самоізоляцію. От тільки люди проти й того, щоб їх штрафували. Серед тих, хто блокує дорогу на польському кордоні, теж є рівняни. Частина громадян, що прилітали до України, теж на початках протестували проти обсервації. То виламували двері, то барикадувалися в літаку, а потім і в автобусах. Зрештою, людей, що таки розмістилися на обсервацію у центрі Києва, відпустили додому достроково, за тиждень. Хоча обсервація має бути 14 днів. Це прописано в урядовій постанові про запобігання поширенню COVID-19. Тут написані правила карантину і тут є порядок проведення обов'язкової госпіталізації осіб, які здійснюють перетин державного кордону. Постанова, щоправда, змінювалася разів 7 і містить пункти, які заганяють ситуацію в глухий кут. В постанові записано, що проживання може сплачувати обласна державна адміністрація, а ось перебування є безкоштовним. Над цим міскують у санаторії «Жовтень», що під Києвом. Тут на обсервації люди штатів. З них взяли гроші за проживання. Є чітка ціна державна 99 євро. Це обсервація за 14 днів. Плюс харчування, наша вартість 300 гривень. Керівництво санаторію киває на постанову уряду, яка ще діяла, коли заїхали ці люди. Але ось ця жінка платити відмовилася. Тоді її не можна було не поселити. А нині вона вже киває на нову редакцію постанови, що перебування безкоштовне. На розбірки кликали навіть поліцію. Та потопталася на ганку і пішла геть. Я обзвонила, ну не повірите, 15 або 17 номерів. Невозможно найти службу, которая за это отвечает. У постанові уряду відповідальність розділена між 5 міністерствами. У Міністерстві інфраструктури сказали, що кінцевий відповідальний – це Міністерство громад. А там відписалися, що вони ні до чого. Питання адресуємо в Кабінет міністрів. Там сьогодні засідання. Станом на 19 годину вечора 14 квітня функціонувало 34 об'єкта обсервації на території України. В цих закладах перебувало 417 людей. І це при тому, що за даними прикордонників, лише минулого четверга до країни в'їхало понад 6 тисяч громадян. Тож за весь період дії постанови таких десятки тисяч. Організація цих закладів обсервації в органах місцевої влади покладена на державна адміністрація, обласні державні адміністрації. У кожній області відповідь на питання про обсервацію різне. На Львівщині на обсервації 0 людей. В Одесі ж на обсервацію везуть навіть не попередивши. Ми підписували документи на самоізоляцію. Але вони уже й не скаржаться. На обсервацію їх привезли до моря, проживання і харчування було безкоштовне. Сьогодні урочисто туристів з Грузії відпускають додому. На дорогу ще й дали по пастці та пляшці вина.
Президенти кажуть, як подяка, що витримали до кінця обсервацію. В області ж був прецедент. Одна жінка втекла додому. Поліція її знайшла і оштрафувала. Інна Боднар, Спецкор, 2+2.